Всім привіт! Я Ганна і я мисткиня. Я дуже люблю саме це українське слово. У Вікіпедії написано, що мисткиня, ну чи митець, якщо ми говоримо про чоловіка, то це людина, яка займається мистецтвом і, зокрема, професійно. В мене немає мистецької освіти. Я ніколи не займалася навіть в мистецькій школі. Я викладач університету, але за абсолютно інакшим профілем. Але я точно знаю, що професійно – це не завжди про освіту. І це точно не про дипломи. Займатися чимось професійно – це робити свою справу надзвичайно прискіпливо, надзвичайно якісно. Кожного разу, коли ти берешся до неї, робити її, намагатися робити її краще, ніж ти робив іншим разом. І от в мене така справа є. Хоча шукала я її, чи поверталася я до неї достатньо довго. Але знала я про неї ще коли була дуже маленька. Перед школою, мені було 6 років, батьки вирішили з'ясувати, ким я хочу стати, коли виросту. І от я, стоячи на височенному табуреті, гордо виголосила: я буду скульптором. Я закінчила школу, я вивчилася на журналіста, я працювала в професії, потім я пішла в політику, в політичний піар. Робота, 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 гроші, гроші, гроші. Я займала достатньо високі посади, я працювала з відомими політиками. Я була така ділова, я була така зайнята, що мені навіть не вистачило часу зрозуміти, що я нещаслива в тому всьому. І мені допоміг випадок. В одному магазині я побачила таку дивну штуку на той час для мене – вовну для сухого валяння. Купила трошечки, переглянула учбовий ролик у Ютубі, і вже того ж вечора на світ з'явився він. А, він таки з'явився. Ну, якби не слайд, то, в принципі, він є завжди зі мною. Це мій друг і мій талісман, це моя перша робота. А от такий кумедний, дивакуватий, а далі понеслося. Я не могла відірватися. От реально, будь-яку вільну хвилиночку свого часу я приділяла ось цьому. Ну, таким іграшкам, валянню. І з'явилися ще дуже-дуже багато різних робіт. Це дійсно було дивовижно для мене. І здавалося, що вже нічого мене не може зупинити, але ж ні, могло. Ну, ви ж пам'ятаєте? Політика, університет, захист кандидатської дисертації і оце все. Зайчики, котики, лисички. Ну, це якось несерйозно. Ну, типу, навіть соромно. От яка штука, да? Те, чим я зараз, ну, пробачте за патетику, буквально дихаю. Те, що я обожнюю. Те, чим я пишаюся. Те, завдяки чому я зараз тут стою, 7 років назад, я за це соромилася. Мені допомогли мої близькі люди. Мої батьки, мої друзі, мій чоловік, вони постійно мені казали: це круто, ти талановита. І я зрозуміла, що неважливо, скільки тобі років, 6 чи 36, лише я вправі обирати, хто я є і чим я маю займатися. І я вирішила показувати свої роботи світові і людям. Спочатку соціальні мережі, потім виставки. І мене почали помічати. Мене спочатку запросили на радіо розповісти про те, чим я займаюся. Потім була публікація у виданні. Потім телеканали зацікавились. 1+1, телеканал «Київ», «Перший національний», я була в їх ефірах. Люди почали цікавитися. Більше того, вони захотіли купити мої роботи. І мені запропонували реальні неіграшкові гроші за іграшки. І це стало вирішальним. Я зрозуміла, що з політикою треба зав'язувати. Я більше не можу займатися справою, яку я не люблю і за яку мені відверто соромно. Адже мені доводиться агітувати за людей, за яких я б сама ніколи не віддала свій голос. Це точно не улюблена справа. Я полишила політику і з головою пішла у валяння. При тому, що я абсолютно не вмію малювати, і це правда, я поставила собі за мету навчитися створювати не просто образи, да, тому що все це без ескізів. Я поставила за мету навчитися створювати образи реалістичні, образи з фотографій. І ось що почало виходити. Зокрема, ці роботи були представлені у Франції. Ось ще один варіант. Да? Тобто це були абсолютно реалістичні образи. Почалися замовлення. Нові-нові,
але найголовніше – почалися відгуки від людей. Вони мені писали, що в цих роботах вони не просто впізнають своїх улюбленців, я не просто зовнішньо роблю їх дуже схожими. В мене виходить схопити частиночку їхнього характеру, схопити частиночку їхньої душі. І оце був, бачите, але найбільший кайф. Коли ти за свою роботу отримуєш не лише гроші, коли ти розумієш, що твоя робота робить когось щасливим. Як я вже сказала, ці роботи я зробила для виставки у Франції, і от коли люди бачили, зокрема, цей портрет, вони часто запитують, ти що, робиш котів з котів? Ти таксидерміст? Ні, кажу я, жодна тварина не постраждала, і це правда. Але ось такі запитання людей, які приходять, вони є надзвичайно цікавими. Я завжди до них прислуховуюсь, тому що вони наштовхують на ідеї і вони надихають мене. Люди дуже часто питають, можна доторкнутися, коли бачать це? І знаєте, я так собі подумала, що люди дійсно постійно хочуть доторкнутися. І не лише до моїх робіт. Вони весь час хочуть доторкнутися до реальної живої природи. І тому ми втрачаємо інколи цілі популяції і цілі види. І це наштовхнуло мене на думку створити серію робіт, яка присвячена диким тваринам, які зникають. І от одна з них – це рись. В Україні їх лишилося менше 450 особин. Вони в червоній книзі. Це от одна з таких робіт. Назвала я цю серію дуже просто – руками не чіпати. Інше питання, яке теж часто чую – а чи роблю я портрети людей? Ну, а чому би ні? Я знову спробувала. Спочатку це були якісь кольорові плями, потім почали з'являтися обриси, а потім я побачила, що на мене вже дивляться очі. І я відчула, що це не просто очі, що це очі Янгола. Я взяла благословіння в церкві, і тепер я працюю над серією ікон. Я дуже хочу, щоб саме ця серія стала основою для моєї першої персональної виставки. А ще я хочу інші міжнародні виставки. А ще я хочу конкурси, і ще я хочу перемагати на цих конкурсах. Можливо, це амбіційно, але це дійсно моя справа, якою я живу. Чи можна без цього? Можна. Мільйони людей живуть без цього. Але, можливо, якщо все ж таки хочеться чогось подібного, то варто хоча б подумки знову встати на табурет і згадати, про що мріяв тоді в дитинстві, коли не було страшно, коли був щирим з собою і з усім світом, і все ж таки знайти свою справу і себе справжнього, і бути щасливим. Я вам цього зичу.